Юрій Денисенков працював над проєктом «Інстинкт існування» 4 роки. Художник зацікавився тим, як індивід поводиться сам по собі і на кого він перетворюється, коли потрапляє у неконтрольоване скупчення. А починалося усе з буденного спостереження автора за голубами. Робота над проєктом почалася з того моменту, коли я помітив, як в скупченні цей голуб перетворюється на якусь таку іншу агресивну модель в суспільстві. Моралі вже немає. Да, є якесь м'ясо, якісь крила, які там ріжуть все і все інше. На картинах художника зображені великі скупчення тварин, птахів, комах, риб, в яких чітко прослідковується поведінкова модель кожного з них у масі. Спостерігаючи за ними, глядач сам проводить певні паралелі з аналогічною поведінкою людей. Далі йде вже прив'язка до життя людей, коли ми говоримо про вияв нас в ситуаціях, які він зображає. І тут починається найбільш цікаве, бо ми можемо розіграти таку історію, коли ми говоримо про те, як індивід працює сам особисто і як працює індивід, коли він перебуває в певному скупченні. А як можна знищити особистість? Її прирівняти до якоїсь маси. Ну і це одна із таких тонких ліній, яка проходить через цю виставку. Ще одна лінія, яку художник окреслив в проєкті, це тема ошуканих та пійманих на щось. Всі ловляться, там ну, риба, мурахи, всі, хтось когось їсть, але сама тема ну, для мене була, це тема, хто на що, кого на що можна зловити і чого. Якщо там, знаєш, взяти нашу країну і можна було нас зловити на там, гречку, условно кажучи, там, знаєте, і ми будемо щось робити за гречку, то зараз дуже важко нас зловити на гречку, ми вже розумні, ми вже туди не поліземо. Нас треба зловити на щось інше, дуже більш глобальне, розумієте? Можливо, там якусь національну ідею. Виставка «Інстинкт існування» триватиме у галереї «Масло» до 26 листопада.